Ось він, Ліонель Мессі. Саме із ним усі чомусь порівнюють нашого героя. Чемпіона перших юнацьких олімпійських ігор з кульової стрільби Дениса Кушнірова. Все говорять, що я похож як та частина Ліонеля Мессі. Меня в Сингапурі задалбували Ліонель Мессі. Я почав говорити, що типа він мій старший брат. А можливо, й Денис Кушніров міг би колись грати за іспанську Барселону та отримати золотого м'яча. Принаймні, у дитинстві він мріяв стати відомим футболістом. Однак усе вирішили зв'язки. У батьків був знайомий тренер зі стрільби. Займався взагалі многими вещами, такими як танцями, самозащита, і навіть ходив на фортепіано ходив грати. Ну, в общем, ну, всякими різними такими от, ну, вещами. Потім як-то остановились на тому, там мені було вже где-то лет 11. Я хотів пойти на футбол, і на от є такі танці вуличний брейк-денс. І батьки говорили, що, може бути, пойдеш на стрільбу, тому що там є знайомий. Тренер, то есть хороший, знаем. Ну, хорошо, ну, потом решили, если давай пойдешь на стрельбу. Я говорю, хорошо, давайте пойдем на стрельбу. Показувати результат та те, що має талант, Денис почав уже за рік занять стрільбою. На чемпіонаті області він виграв золото та бронзу. Со временем начало раскрываться, то есть начало раскрываться, ну, быстро, быстрыми темпами начали расти результаты. То есть, ну, и тренер сказал, что тебе дано, но кроме дано, нужно еще как бы много тренироваться, ну, чтобы приумножать это. Варто зазначити, що Денис не досить типовий представник цього виду спорту. Тут здебільшого досягають успіху спортсмени за темпераментом флегматики. Кушніров, як сам стверджує, до цього виду не належить, занадто вибуховий. Кожен вистріл потрібно продумати. И повторять абсолютно одинаково, то есть не по-разному. Нужно стараться, стремиться к идеалу, к повторению одного и того же идеального выстрела. Это сделать очень тяжело, это нарабатывается даже не годами, даже десятками лет. То есть это нарабатывается очень тяжело и очень долго. Стрельба на тренировках и стрельба на соревнованиях абсолютно отличается, потому что есть какое-то волнение, есть то, что вот желание, вот я хочу занять первое место. И вот это иногда в голове предмевает, и с этим тяжело справиться, это психология как бы. Основна тяжесть – це, ну, психічно справитися. Психологія – один з найважливіших пунктів підготовки успішного стрільця. Для тих, хто вважає, що стрільба не спорт, а так нічого особливого, мовляв, я теж у тирі влучно стріляю. Тоді уявіть, коли вправа триває годину 45 хвилин, і за цей час необхідно зробити 60 ідеальних пострілів. Декому для того, щоб налаштуватися на старт, достатньо зосередитися, помедитувати, заспокоїтися і ні на кого не звертати уваги. А от Денис Кушніров використовує новітні методи підходу, можливо, навіть і використання ненормативної лексики. Я можу бути спокійним, то есть, ну, тільки на старті можу заспокоїти себе, ну, що, тому що треба. Ну, мені по-разному, мені, то есть... Мені треба, щоб на старт по-разному. Мені треба або успокоїти, або тренер мене матюками накриває. Я з ним матюками починаю спілкуватися. Тобто, щоб підняти настроєння, мені треба, щоб сміятися, там, ржати. Там. Я виходжу на старт, тоді попадаю в високі результати. От, тобто, ну, по-разному. Смотря, коли, яке настроєння, який підход, к чому, как, смотря, що к якому упражненню, на якій дистанції. У них дуже хороша така юніорська команда, тобто вони дуже добре спілкуються між собою. І от вони можуть друг друга настроїти. Я знаю, что там где-то, ну, вот, у них так все с легкостью, так вот легко так все проходит. То есть, ну, мне кажется, это, наверное, так все легко, вот, когда смотришь со стороны. На самом деле, понимаешь, что это очень тяжело. Важко доводиться тренерам із Денисом і на тренуваннях, а все через його лінощі. Халявщик, можна так сказати, жорсткий. Ні, тренування не пропускає, і коли щось не виходить, буде домагатися потрібного результату, скільки необхідно. Однак, як Денис особисто стверджує, коли починає лінуватися, доводиться тренеру вдаватися до всіляких хитрощів. Ви не постійно, йди тренуйся. Я та не хочу посидіти, щось піти попити чаю. Ну, я договарювався, пам'ятаю, на тренуваннях з тренером. Попадеш 98, йди. Я 98. Ні, попадає ще 97. Попадає ще 97. Можна я уйду? Ладно, йди. Все, розвернувся, пішов домой. На полчаса раніше. Загалом, окрім влучності, на тренуваннях приділяють увагу і фізичній підготовці. Адже протримати довгий час у руках пістолет не так же й легко. Головне навантаження припадає на руки та спину. Задачі, які є, коли я прихожу на тренування, ну, я просто беру оружие, я не сразу стріляю. Я стою, розминаюсь, холостую. Тобто, спочатку просто щелкаю, тренуюсь, держу пістолет по многу, ну, удержання, как бы, минуту держу, там, стільки-то времени отдыхаю, ну, щоб, ну, устойчивость появилась. А потім
уже начинают стрелять просто, ноги вместе, как-то со сложностями, а потом уже на результат. И общей физической подготовкой. Вот это, ну, я занимаюсь еще лично турниками, брусьями, там, ну, иногда штангами, там, отжиманиями. Когда-то, ну, иногда бегом, плавание очень хорошо вообще для себя, для спины, потому что у нас страдает спина. Нагрузка идет на спину большая, то есть плавание очень еще хорошо. Свій вільний час Денис найбільше любить проводити із коханою. До речі, саме їй він присвятив медаль. Зустрічаються вони вже 2 роки. Втім, навіть просто показати нам її фото відмовився, мовляв, особисте. Натомість із задоволенням про неї розповів. Якщо чесно, настоящее чувство серця описати дуже тяжело. Это как бы можно, да, говорить многое, но настоящее чувство, то, которое манит человека, притягивает, его описать невозможно. То есть мне тяжело описать. Вот она, как бы, ну, человек мне просто, она мне сильно напоминает мою маму. То есть ничем похоже, то, что у меня мама тоже очень трудолюбивая, умная, и то есть она сначала все сделает, а потом уже будет отдыхать. И вот такая же у меня девушка. Вдома у Дениса ще багато невирішених справ. Зокрема, він зараз навчається в університеті. До речі, Денис вчинив нетипово для спортсмена. Вступив до Криворізького філіалу Європейського університету за спеціальністю менеджмент. Як сам розповідає, вступити до університету фізичного виховання батьки йому заборонили. До того ж, він сам зізнається, що в нього є хист до комерції. У мене тяга просто така, комерційна жилка є. І у мене тяга велика займатися бізнесом. Тобто, ну, как бы особо, щоб не зависіти від когось, щоб достаток був, щоб, ну, не беспокоїтися. Ну, час я зарабатую сам, я, в принципі, особо так не беспокоюсь. Ну, все одно, для мене поки хватає, поки нет, ну, от такої сімейної життя, вже без батьків, поки там мама з папою готують, а коли вже буде, ну, тобто, ну, така сім'я своя, потрібно буде вже заботиться, в першу чергу, о сім'ї, кормити сім'ю, потрібно криша над головою, ну, і, понятно, як для мене, для парня, потрібно буде колеса. Автомобілі – ще одна річ, на яку наш герой витрачає свій вільний час. Нині він ходить до автошколи і збирається незабаром отримати права. Втім, це формальність. За кермом хлопець 14 років. Батько навчив їздити. Стверджує, що водій чемний. Майже. Ти ще їдеш далі будеш, але все одно. Коли отець їде медленно, а коли потім я сажусь, я й даю газу, щоб типу, по клапанам, щоб працювало нормально. Ні, ну люблю поганяти, ну, в міру. Поки ж Денис від нас не тікає із шаленою швидкістю, ми вирішили перевірити, як він впорається із каверзними запитаннями нашої традиційної рубрики «100 секунд без цензури». Вперед на Олімп! Вперед на Олімп! Вперед на Олімп! Якій музиці надаєте перевагу? Клуб, поп, рок. Кого називають бортниками? Теслярів, бджолярів, гончарів? Не знаю. Висова чи жайворонок? 50 на 50. Яке найпівденніше місто України? Ялта, не. Яка тварина є чемпіоном серед сонь? Не пам'ятаю. Любите готувати для себе? Да, люблю. Московський аналог Паризького Лувру? Кучма. Хто зіграв Джека Горобця у «Піратах Карибського моря»? Джонні Деппа. Ваш улюблений предмет у школі? Математика. Найвищий птах в Україні? Янукович. Автор роману «Хіба ревуть воли, як ясла повні»? Ніпом, пана Смени. Ніпом. Які людські якості цінуєте? Чесність. Найпівнічніша країна світу? Ніпом. Ваше ставлення до публічності? Нікакої. Яке українське місто називають Південною Пальмірою? Перший раз слышу. Хто написав казку «Золотий ключик» або «Пригоди Буратіно»? Я не живу в СССР. Що для вас сім'я? Саме драгоцінне. Що вам дарує задоволення поза спортом? Я не зрозумів вопрос. Що вам дарує задоволення поза спортом? Ніколи не зациклювався. Яке кримське місто зберегло свою античну назву? Не знаю, Севастополь, наверное. Скільки на землі материків? 6. Чи є у вас справжні друзі? Да. За запитаннями та розмовами добігла свого завершення і наша програма.
Наостанок просимо нашого героя, чемпіона перших юнацьких олімпійських ігор Дениса Кушнірова, поділитися секретом свого успіху та прощаємося з вами на тиждень. І напослідок, для того, щоб досягти дійсно хорошого успіху, нужен не тільки талант, нужно трудолюбие і любити то діло, яким займаєшся, і тоді все прийде. Чого я желаю всім. Вперед на Олімп! Вперед на Олімп! Вперед!